всім глядачам каналу «Мстудіо». В ефірі програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні з паном Сергієм Тарутою та паном Андрієм Ніколаєнко. Отже, представляю вам наших гостей. Сергій Тарута – народний депутат України, лідер політичної партії «Основа». Доброго дня. Андрій Ніколаєнко – голова політичної партії «Основа». Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення, прийшли до нас у студію. Ну і не можу вас не запитати, як і всіх гостей, які з-за меж Закарпаття до нас приїжджають, як вам наш край? Чи вперше ви в нас? Ні, я не вперше, дуже часто буваю, тому що багато друзів, в тому числі я на минулому році був на фестивалі «Віна» тут Мукачево і насолоджувався виробниками, які роблять дуже гарне вино. І не тільки вино, і кріпкі, теж всі напитки. Тобто, наскільки я розумію, враження поки що позитивне. Позитивне. У вас, до речі, сьогодні чудова погода. І дійсно, в мене теж є багато друзів, які в Закарпатті, які мають рекреаційний бізнес, до речі, в Закарпатті, який є фактично сьогодні один із таких потенційних, важливих бізнесів. Постійно батьки відвідують на лікування. І це дійсно така перлина України, яку потрібно оцінювати по достоїнству, використовувати. Ну, власне, пане Сергію, одразу до інших питань. Які у вас плани по розбудові партії, в тому числі і на Закарпатті, партії «Основа»? Ну, перш за все, ми будуємо національну партію у всіх регіонах, у всіх районах. І завдання, в тому числі, і сьогоднішнього нашого візиту – це представлення нового керівника. Він дуже потужний банкір, людина справи, людина, яка багато чого зробила. І ми маємо дуже великі надії, що партія «Основа» буде той силою в Закарпатті, яка чітко дасть відповіді на всі питання, і що стосується країни, і що стосується нашого регіону. Тому завдання – це повністю побудувати нашу партійну мережу і бути готовими до спілкування з нашими виборцями, з українцями, які зараз… Питань дуже багато. Питання відносно миру, питання відносно економічного стану, питання відносно… Імміграція, яка зараз колосальна, має там такі руйнівні наслідки для нашої країни. Ну і питання інвестицій. От ми їхали з Андрієм сьогодні поїздом, проїжджали Закарпатський регіон, потім на машині їхали і бачили, що є земля, дуже гарна земля, багато зараз сажають садів, і в тому числі якраз вдоль залізної дороги. Але ми не бачили переробки. Це те, що дуже важливо, що все ж таки допомагати виробникам мати прибуток від подальшої переробки. І тому колосальні можливості і наше завдання, завдання партії «Основи» – реалізувати ці можливості заради людей, які живуть і в Закарпатті, і в кожному іншому регіоні. Тут є проблеми, які виникли зараз відносно стосунків з Угорщиною. І це, хочу сказати, що абсолютно штучні проблеми. Ми знаємо, як їх вирішувати, ми знаємо, як об'єднувати всю країну, а точно не звинувачувати один одного. Головне, аби була єдність. Пане Андрію, які пріоритети ставите ви перед собою, голова партії, на наступний рік? Ну, як і будь-яка справжня партія, а не політичний проєкт, який створюється під вибори, партія «Основа» буде і планує приймати участь у президентській виборчій кампанії. Ми проводили з'їзд в вересні, де рішення партійне було ухвалено. Більш того, був проведений внутрішньопартійний праймеріс, на відміну від якихось одноосібних рішень. І цей праймеріс підтримав саме Сергія Олексійовича як кандидата в майбутньої кампанії. Коли будуть офіційно об'явлені вибори Центральної виборчої комісії, ми будемо проводити це в офіційному порядку. Що стосується, але головним викликом ми для себе вважаємо парламентські вибори, коли Україна – парламентсько-президентська республіка, і ми вважаємо, що парламент має брати на себе більшу роль, ніж він відіграє зараз, перетворитись просто з кнопки цих давачів на справжній орган, який виробляє державну політику, відповідальні закони. І при цьому ми хочемо привести
до парламенту під прапором основи таких людей, як той же ж Мирослав Гісим, про якого сьогодні вже згадував Сергій Олексійович, який очолив нашу Закарпатську обласну організацію. Тобто людей, які своїм життям і своїми планами, і своїми діями довели, що вони по-справжньому є людьми справи. Мирослав був 24 роки керівником банку Закарпатського місцевого, який фактично прокредитував третину бізнесу тут, давав можливість людям, хто хотів займатися підприємництвом, створювати робочі місця. У нас є жінки, керівники обласних організацій, які професійні медики, які все життя в медицині, і вони, на відміну від нашого канадського міністра, насправді знають, що потрібно робити в медицині, щоб людям було краще. У нас є бізнесмени, юристи. Тобто ми збираємо команду справжніх фахівців не з одного регіону, а зі всієї країни, тому що зараз це конче необхідне. Тому задача для партії, саме зробивши цю команду, приймати участь і в президентських, парламентських виборах, ну і в виборах в ОТГ, там, де вони будуть відбуватися, де ми також будемо мати достойних кандидатів. Ну, власне, з ваших слів зрозуміло, що ви робите все для того, аби в майбутньому відбулося так, що країна запрацює. Це єдиний вихід для нашої країни уціліти і розвиватись. 19-й рік буде не для партії основа, а для всієї країни вирішальним. Перший іспит – це президентська кампанія, головний іспит – це парламентська кампанія. І за відсутності реального початку реформ, зростання, якщо країна не запрацює, то країни, таку, яку ми любимо, знаємо і отримали в 91-му році, просто не буде. Тому це не забаганка наша, Сергій Олексійович, це об'єктивна необхідність і реальність. Пане Сергію, незабаром офіційний старт виборчої кампанії, так як ми чули, партія буде висувати вас як кандидата в президенти. Яким би мав бути один з перших ваших указів на посаді президента? Я хочу сказати, що, мабуть, не один, а два. Треба перших указів. Це відносно урегулювання ситуації на Донбасі, це план, який називається «Три основи», як нам досягти миру. І як зробити так, щоб все ж таки ми реінтегрували Донбас і залікували ці рани. А по-друге, другий указ – це реалізація стратегії розвитку України до 30-го року. Це якраз оцей документ, який передбачає розвиток економіки більше 10%, від 10 до 15%. І де людина, якраз от на цьому звороті, де людина є головною цінністю, і навколо людини треба, щоб діяла влада і забезпечила великий рівень і свободи, і безпеки, і його рівенства, і охорони здоров'я, і добробуту, і науки, і освіти, і культури, і там є по кожному аналіз, де ми сьогодні і де ми хочемо бути. Ми хочемо побудувати дуже успішну країну. І тому два дуже важливих документи. Це, з одної сторони, мир, а по-друге, це швидкий економічний ріст, щоб Україна була самою динамічно розвинутою країною Європи. І тоді люди будуть залишатися, і тоді люди будуть повертатися. Це єдиний шаг, як нам зберегти країну. Ні я, ні він, ми не хотіли займатися ніколи політикою. До цього там запрошували, але ми не займалися. Але зараз, на жаль, політика зайнялася нами. Коли 4 роки тому назад, вже 4,5 роки тому назад, сталося на Донбасі, і мене запросили стати губернатором. Я до цього завжди відмовлявся від губернаторства. Ющенко прем'єр-міністром пропонував, Янукович першим віце-прем'єром, але я нікого не хотів. Але коли почалася війна, тоді треба було допомагати. Теж ніхто не хотів, тому що адміністрація зайнята. Це був ризик життя. Більше того, основний бізнес був в Донецькій, Луганській області, яка зараз захоплена. В Криму дуже багато було, там парки будував, санаторії, багато чого. І я розумів, що моє рішення стати губернатором, це буде мати великі негативні для мене наслідки матеріальні, але я тоді дав згоду, тому що ніхто
не хотів, нікого не було, і регіон залишився без влади регіональної. А зараз ми бачимо, як руйнується країна, там кожен із нас, і промисловець, і економіст, і ми бачимо, що робиться зараз, а також маємо аналітику, і не тільки нашу, а і того Світового банку через 2, 3, 4, 5 років, що Україна остаточно буде дуже бідна, а дуже бідна, коли навколо країни більш розвинутіші і багатші, і відкриті кордони, це означає, що люди будуть виїжджати, а далі соціальний взрив, і почнуться ці розколи країни. І тому у нас, у костяка партії основи, стояв вибір, чи виїжджати, тому що ти не бачиш майбутнього, чи все-таки намагатися вплинути і змінити країну. І ми для себе вирішили, ні, ми залишаємося, ми не виїжджаємо, як багато-багато сьогодні бізнесменів і успішних людей, вони не вірять в країну і виїжджають. А ми сказали, ні, ми будемо залишатися, будемо боротися і намагатися, щоб 2019 рік був дійсно переломним і країна почала, запрацювала, щоб ми знайшли всередині країни між людьми компроміси, між політиками компроміси, між владою і регіонами, між людьми і владою, тому що сьогодні повна недовіра один до одного. Сьогодні недовіра між людьми, недовіра між місцевою владою людьми, між регіональною людьми, між державною людьми і бізнесом теж. Ми і сьогодні нема довіри наших західних партнерів, інвесторів до України. Ви вірите в країну? Я так розумію, що вірите, якщо ви тут залишилися. Ми не тільки віримо, а ми любимо. І то, що я зі своєї сторони, і Андрій, в самий тяжкий час для України, він згодився бути першим замісником губернатора. А повірте, тоді на нас полювали. Кожний день на нас полювали. І нема, було нікого не було, хто б нас захистив, крім нашої особистої охорони. І ми постійно там старалися аналізувати, була розвідка, і коли за нами їхали, то ми переїжджали в інше місто. І це дійсно був ризик, і ми цим показували, що для нас країна більше, ніж свої інтереси, і більше, ніж там, те, що ми намагалися, ми ризикували життям. Пане Сергію, не можу вас не запитати. Гучне рішення про запровадження воєнного стану в 10 областях. Як народний депутат, як політик, як лідер партії, що про це скажете? Перше, як людина. Хочу сказати, що це маніпуляція і це намагання було перенести вибори. Як бізнесмен і підприємець, економіст, це буде мати колосальні економічні наслідки для України, і треба ще буде довго залікувати рани негативне, не дуже залікувати рани відносно того, щоб інвестори, фінансові інститути, які сьогодні ще якось трошки все ж таки інвестують в нашу країну, щоб вони про це забули. Як політик, я бачив всю ситуацію зсередини. І це цю ситуацію, яка виникла в Азовському морі, використали для того, щоб перенести термін виборів. Це тільки про це. Тому що там зовсім нічого не було ні про обороноздатність, ні вирішення проблеми по Керченської протоці, ні відносно того, що зараз хтось сконцентрує якісь ресурси для Міністерства оборони, і так достатньо ресурсів, що краще стане армія. Не одного питання це не вирішує, крім політичного. А я бачив, як приймалися рішення, як обговорювалось це. І сьогоднішня влада загнала всі фракції в історію, ти за Україну або ти за Кремль. Це дуже неправильна ситуація. Більше того, президент, коли я пропонував в 2014 році
А тоді було дуже доцільно ввести воєнний стан, тому що АТО – це була історія, яка абсолютно була неефективна. Не було у Служби безпеки тих, які б могли дійсно нейтралізувати колосальну туристичну операцію, яка була, це ж не дом, не будівля, а це колосальний регіон. Військова операція. Да, це військова операція. Тоді я казав, воєнний стан. Але що казав тоді президент? Він казав, ні, це дуже небезпечно відносно фінансування і МВФ, і інших кредиторів. Це небезпечно фінансування для бізнесу. Це вплине на наші відношення з міжнародними партнерами, це вплине на санкції, це вплине на те, що нам не будуть постачати обладнання для військових, виробництва військового, подвійного призначення. Це вплине на те, що нам не будуть давати зброю. І все вплине, і все, всі, хто пропонують зараз воєнний стан, це агенти Кремля. Зараз ровно навпаки. І я дивився, як ці депутати, це як барани, йшли оцей в загін, їм кажуть, ні, це неправильно для людей. Я кажу, ви подумайте про людей. Люди і так живуть в страхах. Люди і так не вірять цієї влади. Як ви можете гратися з цим? І тому мені було соромно. Соромно за керівництво країни. Мені було соромно за депутатів. 276 депутатів, які нажали кнопку. Я думаю, що вони з часом будуть дуже жаліти. Тому що воєнним станом так просто не граються. А вони маніпулювали, влада маніпулювала тільки з одною цілею. Перенести вибори, а далі іще може щось станеться, щоб іще далі відтермінувати, і щоб іще вправити півроку, рок, а там може бути ситуація зміниться, уже розумні всі виїдуть, залишаться тільки пенсіонери, і далі їм дадуть гречку чи щось, і вони будуть знову за цю владу голосувати. Пане Андрію, ви працювали в органах місцевого самоврядування. Не можу вас не запитати про те, як ви ставитесь до проведення виборів місцевих органів самоврядування в умовах воєнного стану. Адже незабаром і місцеві вибори, окрім президентських і парламентських. Насамперед, є дуже серйозна правова колізія. І тут президент і влада взагалі злукавила, коли вона обіцяла про те, що в рамках військового стану не буде обмеження прав і свобод, і в це нічого не зачепить. Однак ЦВК дуже чітко, згідно конкретної статті закону про військовий стан, відтермінувала і заборонила проводити, фактично вибори в цих 10 областях, які вже були призначені. Зараз похапцем президент вносить проєкт закону про зміни в закон про військовий стан для того, щоб це все-таки відбулося. Але ми розуміємо, що фактично і агітаційна робота була звернута, і питання в тому, що, на превеликий жаль, і до питання такого серйозного, як військовий стан, і взагалі до проблеми Донбасу, і до проведення тих чи інших реформ у нас підходять з наскоку, на авось, якось буде, щось потім підправимо, аби давайте, ура-ура, як до запуску цього поїзда багатостраждального Київ до Борисполя. От його тиждень запустили, він двічі зламався. Оце все, що треба знати, що нібито щось робиться, тільки робиться так, що краще б воно не робилось. Тобто у нас нібито військовий стан, тільки давайте зараз ми його тут трошки відмінимо, а тут не будемо відміняти. Що таке військовий стан? Це окрім того, що вибори не проводяться, в 10 цих областях мало бути започатковано 10 військово-цивільних адміністрацій. Що це таке? Це значить передача влади військовим на цих 10 областях. На 30 днів це робиться чи не робиться? Вже тиждень ми живемо в військовому стані. В цих 10 областях це відбулося? Вони планують це робити? Які це витрати? Хто це понесе? Чи через 27 днів закінчиться цей військовий стан? Це буде згортатись. Міністерства свої регіональні організації перевезли в штаби, розгорнули? Я був очільником Кіровоградської області. Я знаю, що в цей момент всі голови облдержадміністрації зараз цих 10 областей мають переїхати у військові пункти, які знаходяться, які законсервовані. Чи вони готові? Хто це робить? Це про реальні дії, а не про те, що на телевізор казати. Тому у нас всі думають, що ми скажемо західним партнерам, що ми скажемо людям в телевізор, але ніхто не думає, що насправді ми будемо це робити. От мені дуже буде цікаво перед Новий рік подивитись, що ж насправді ця влада зробила за ці місяць військового стану. У нас перекидається техніка.
Люди в страсі, і тим паче зараз пішла, нібито мобілізації немає, але може бути мобілізація. То людям зараз не до виборів, до тих ОТГ, всі почали своїх дітей, студентів кудись відправляти, щоб їх знову не забрали на фронт. Тому що розповідають, що буде ескалація. Ну, шановні, взяти будь-якого серйозного військового експерта, і можна зрозуміти, що підстав вважати, що зараз буде військовий наступ напередодні президентських виборів, коли нафта падає, ну це будь-який сучасний, адекватний аналітик скаже, що це нонсенс. Але людям в українському телебаченні особисто начальник генштабу з указкою розповідає, деякі танки з нас сміються. Це робота, яку за кордоном роблять прес-секретарі, якісь аналітики, ну точно не особисто президент з начальником генштабу в студії одного з каналів пояснюють, як танки будуть рухатись і літати літаки. Тобто з нас серйозні закордонні партнери просто сміються. Ну, виборів не буде. Зараз треба прийняти закон, який би все ж таки урегулював відносно воєнного стану цю ситуацію, але потім ЦИК своє розпорядження, потім треба, щоб був агітаційний термін, а у нас свята, і це вже буде кудись там більше на весну. Ну, тобто, власне, щодо виборів більш-менш все зрозуміло. І, знову ж таки, напередодні ухвалення бюджету дуже багато говорилося про те, що наступний рік буде надзвичайно складний, адже вся увага буде звернута на президентські та парламентські вибори. Власне, що скажете про бюджет 2019 року? Тому що, як ви кажете, з телевізорів ми чуємо одне. Можливо, якою є ваша думка про те, яким є цей бюджет? Я його не підтримував, як не підтримував бюджет і на 18-й рік, тому що там про людей нічого нема. Там тільки про владу, тільки про зобов'язання, які ця влада бере і попередня влада брала. Уявіть собі, 34,2% – це від всього загального бюджету, біля 357 мільярдів, треба повертати боргів. Із мільярду 26. Трильйону. Да. Залишається для країни практично 700 мільярдів. І 700 мільярдів, і ще 100 на оборону, на 100 на силовиків, 200. Да, на силовиків 200. Тобто для людей нічого не залишається. Для людей залишаються копійки. І тому це не бюджет розвитку. А в нас завдання, коли я казав, це розвиток економіки більше 10%. 10% і більше. Нас інше не врятовує. І тому тут 3%, які закладають, і це закладають з брехньою, і з маніпуляцією. Інфляцію закладують 7,2%. Це означає, що люди будуть далі бідніти, ціни будуть підніматися, зарплата буде не доганяти. І це означає, що люди далі будуть виїжджати. І тому це бюджет, це остаточне доїдання нашої країни. А що кажуть політики, які голосували? Вони кажуть, ну це тут ми закладемо перший раз розвиток. Ну нам на 18-й рік теж казала ця влада, цей уряд, що це буде бюджет розвитку. Але ж ми не бачимо цього розвитку. Навпаки, все вмирає. І тому завдання такий стрімкий економічний рост, там він не закладений. Не закладено відносно і соціальної ситуації, відносно тарифів, це якийсь жах, це ну, знущання над людьми, тому що вони абсолютно несправедливі. Вони абсолютно не відповідають реальним можливостям нашої України. Там нема нічого про достойне життя. Завдання, яке врятує нашу країну і те, що ставимо ми перед собою, рост економіки більше 10%, Україна запрацює, це означає, що ми мусимо вийти на, щоб найближчий час зарплата у нас була не нижче, ніж у наших сусідів. Це означає, що зарплата мусить бути від 20 до 25 тисяч гривень. Пенсія від 10 до 15 тисяч гривень. Це складне завдання. Це не друкувати гроші, а це створити привабливий інвестиційний клімат. А він буде тільки, якщо буде довіра. Довіра до країни. Довіра до країни, вона залежить від
довіри до керівництва країни, до стабільності, до правильної стратегії, до команди. Якщо це все буде, тоді можна зробити успішну країну. А бюджет – це не про людей. Це як владі більше взяти. Більше того, перший раз за всю історію України президент зараз має свій фонд на мільярд гривень. Ну, це предвиборна історія. Ну, це знущання над Україною. На жаль, час з нашого ефіру спливає. З чим звернутись до закарпатців на сам кінець? Пане Андрію, пане Сергію. До закарпатців хочу звернутися до того, що, як можливо, один із найбільш специфічних регіонів, хто має найбільше кордонів з зовнішніми партнерами України, сусідами, все-таки не боятись тих чутків, чуток і тих інформаційних хвиль, які долинають про війну, про сепаратизм якийсь, а вірити в країну. І навіть ті, хто сьогодні вимушений був від'їхати і працювати в сусідніх країнах, повертатись, інвестувати саме в рідне Закарпаття. І головне – прийняти участь у виборах у наступному році. Це буде дуже важливо, це переломний буде рік не тільки для Закарпаття, а для всієї України. Ну і долучатись до команди «Основа». Я впевнений, що ми будемо пишатись тією командою «Основи», яку ми тут зараз вибудуємо. Я вже називав прізвище Мирослава Гісима як очільника обласної організації. Я впевнений, що і тут у Мукачевому, і в Хусті, і в Тячеві, і в Рахіві, в інших дуже гарних містах Закарпаття ми збудуємо потужну основу. Пане Сергію. Я хотів би довести до всіх, хто живе тут, в Закарпатті, що це дуже гарний край. Це як в Україні, як Швейцарія. І тому має цей потенціал, важливо його реалізувати. Хочу сказати, що партія «Основа» має чітку стратегію і єдина партія, практично, у якої є довгострокова стратегія. Більше того, є сьогодні фахівці, політики, лідери, які мають бездоганну репутацію. І все життя творили, будували і жили заради людей. Більше того, у нас є сьогодні команда професіоналів, патріотів, порядних людей. І ми знаємо, як зробити цю країну, якою би пишалися, із якої не хотіли би виїжджати, і дуже швидко змінювати на найкраще. Це команда партії «Основа», і дуже важливо, щоб люди розібрались, хто є хто. Ми не популісти, ми кажемо тільки те, що плануємо робити, що можемо робити і що робили раніше. Тому ми сьогодні намагаємося змінити і Україну, і змінити кожен регіон, і об'єднувати людей. Ми дуже любимо нашу країну і бачимо ці можливості і хотіли би їх реалізувати разом з тими, хто працює разом з нами. Дякую вам. Дякую. Ми всі щиро віримо в те, що в нашій країні, власне, все зміниться на краще. Нашим глядачам, я нагадаю, гостями програми «Громадський контроль» були Сергій Тарута, народний депутат України, лідер політичної партії «Основа», Андрій Ніколаєнко, голова політичної партії «Основа». Як сказали наші гості, отак щиро, відверто, емоційно. Сподіваємось, все в нас буде добре.